роблю за натхненням. І тому в мене немає схеми, як воно має бути. Це було б дуже цікаво зараз подивитися, як я його плела, і просто доповнити, а не з нуля робити. Треба подивитися, можливо, десь є старі фотографії, на які потрапила. Але я не пам'ятаю, щоб у нас був привід тут щось фоткати. Знаєте, відтоді, як це все почалося, то якось кожна муха залетіла. Вочевидь, у мене єдине світло зараз горить, що муха до мене прилетіла. Перепрошую за цей звук. Мушиний, я маю на увазі. На ніті. Суцільне сяйво. Так, вже небагатько залишилося. Я чесно намагалася це розплутати. Але ніяк. Ще мені Наталя з Житомира порадила, як зробити музику під час стріму. Я все намагаюся знайти привід, використати цю пораду, але зараз посеред ночі я просто не можу. Наталю, я обов'язково скористаюся твоєю порадою. От. Але коли я в день запускатиму стрім, я певно, що буде в мене така нагода. І ми це зробимо. Ага, ще я для Наталі обіцяла фільм «Мемуари гейші». Друзі, це фантастичний фільм на основі історичних подій. Всім раджу. Хто любить таке, це про Японію. Там і про життя гейш. І про історичну ситуацію у Японії на той період. Справді цікавий фільм. Костюмований ідеально просто. Нічого собі, скільки я різних використала. Я чогось думала, що менше буде. Що там ледь-ледь дно закриє, а їх так багато. Да, як калина. Бо як червона ікра, кому що до вподоби, мені калина до вподоби. Пошкодити акрилову фарбу на бусинах. Значить, все обережненько. Так, вона тут трохи пізніше. Стіко.
коробота, есть коробота, если удалось разобраться.